Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги. Моє вітання всім шанувальникам високого і прекрасного мистецтва слова в домі книги. Нарешті ми стали зручниками літа, і тому у кожного із нас уже чудовий настрій. Діти мають дуже багато вільного часу, оскільки у них літні канікули. І також ми, дорослі, вже задумуємося над тим, як провести свою відпустку. Звичайно ж, протягом відпусток та канікул нам допоможе книга, тобто вона покликана задовільняти наші мистецькі інтереси. А в сьогоднішній програмі ви дізнаєтеся, з якими книгами справді весело можна провести період канікул та відпустки. І в цьому нам допоможе менеджер видавництва «Навчальна книга Богдан». Також протягом літа діти матимуть можливість зайнятися цікавими видами творчості. Детальніше про це ви дізнаєтеся у другій частині програми. Адже зараз запрошую вас до традиційного знайомства з цікавинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Протягом цьогорічних літніх канікул діти вже зможуть насолоджуватися історією, яку подарували письменники Богдан Мельничук та Галина Шулим. Назва цієї книги – «Пригоди гномика Чарлі». Це є казка, яка отримала диплом на конкурсі «Коронація слова». Багато дітей мріють обрати якусь професію, тому протягом літа дітки можуть задуматися над тим, ким їм варто стати у цьому житті. І в цьому юним читачам допоможе видання, назва якого «Ким стати? Абетка професій». Ну і, звичайно, літо – це пора різних пригод. Діти інколи стають учасниками цих пригод або навіть вигадують їх. І тому відтепер можна подорожувати протягом літніх канікул разом із піратами Наталії Дев'ятко. Ці піратські історії можемо знайти у двох книгах «Скраби примарних островів», «Карта і компас» та «Кохана пустельного вітру». І майже детективною є історія Ксенії Ковальської «Хто врятує Тірлі Беатрису Берту». Це є повість-казка, яка розповідає про те, як тваринки рятували цуценя Тірлі Беатрису Берту. Цікавими і пізнавальними є відомі історії англійського письменника Рудьярда Кріплінга, чому в носорога така шкіра і чому в кита така горлянка. Неймовірно вражаюча історія про те, як слоненятко повернулося зі справжнім слонячим хоботом, оскільки раніше слони його не мали. Казочка про слоненя віднедавна це видання стало доступним до юного українського читача. Для читачів шкільного віку цікавими будуть інші історії Рудьярда Кріплінга, які вміщені у новинці «Казки на всі смаки». Мовою цієї книжки можна не лише дізнатися багато нового та цікавого, але й почерпнути інформацію про самого ж письменника. І за допомогою цієї новинки ми можемо прочитати і прозу, і вірші. А пірнути у бездонну глибину української народної казки допоможе і книжечка «Сірко», яка складена за мотивами народних казок. Особливо цікавою для першокласників буде книжка, яка називається «Першокласники UA. Роздуми маленької школярки», оскільки у цьому виданні вміщені роздуми дівчинки про те, яким є навчання у першому класі, тому багато дітей зможуть у цій книжці побачити себе. Як святкувати відвічні українські свята, чудово знає тернопільська письменниця та краєзнавець Ірина Дем'янова, оскільки авторка свої роздуми висловила у книжечці, яка називається «Вервиця». Це календарик святкувань у віршах, оповідках, загадках. Для широкого кола науковців розраховане і видання, в якому аналізуються вчинки людини та мотиви цих вчинків. І ця новинка має назву «Мотивація і мотиви». Влітку ми бачимо навколо себе багато лікарських рослин, тому це чудовий період, коли ми можемо дізнатися, які ж рослини лікують. І інформація про це вміщена у книжечці «Лікарські рослини в лікуванні неврозів». Переконатися у тому, наскільки цілющими є лікарські рослини, які ростуть на території України, нам допомагають і видання, які називаються лікарські плодоягідні рослини, лікарські зернові, зернобобові, олійні, ефіроолійні рослини та лікарські овочеві рослини. Корисну інформацію з царини науки про цілющі властивості лікарських рослин дає і довідник, словник наукових і народних назв лікарських рослин України. Письменниця Марія Лавренюк у літературних колах відома як авторка, котра дуже вміло описує життя селян. Це ми вже бачили у книжці «Камерон одного села». А відтепер письменниця тішить читачів своєю новинкою «Війна і мир одного села», в якій вміщені історії про побут та історичне минуле тернопільських волинян.
Марія Леронюк також пропонує інформацію про те, наскільки цілющими є печериці. Також пропонує рецепти із цих грибів. І ці всі напрацювання авторки ми можемо знайти у новинці «Печериця для мудрої господині». Про почуття, емоції, про справжню любов і про зраду, також про відголоси минулого та про перипетії сучасного розповідає роман Світлани Талан «Мої любі зрадники». Розібратися у таких нелегких взаємовідносинах між батьками та дітьми допомагає і новинка «Ви і ваша дитина». Тут вміщено 100 відповідей на батьківські чому. На початку червня діти і дорослі налаштовуються на цікаве та веселе проведення літніх канікул та відпусток. Тому видавництво «Навчальна книга Богдан» уже має чим подивувати та потішити читачів-відпочивальників. Тому про те, з якими книгами варто провести 2013 рік, саме відпустки та канікули, ми будемо спілкуватись із менеджером видавництва «Навчальна книга Богдан» Валею Сючкуріс. Вітаю тебе в Домі книги. Я знаю, Валю, що уже ще до початку канікул цьогорічних у видавництві з'явилися цікаві книги, які покликані забарвити дитячі канікули у яскраві кольори. Що це за таке видання? Думаю, ні для кого не буде таємницею, що сьогодні заохотити дітей читати художні книги, які до того ж безпосередньо шкільної програми не торкаються, справа справді нелегка. Така книга повинна бути і захоплюючою, справді торкатися душі дитини, бути їй близькою за духом. І, звичайно, передусім, напевно, повинна бути доброю, повинна нести любов і тепло. Саме такою, на наш погляд, повинна бути гарна дитяча книга, яка стане справжнім яскравим літературним явищем і ґрунтовним видавничим проєктом. Результатом нашої тривалої праці, праці багатьох людей, є серія книг «Жіля Тібо. Пригоди Ніколаса». Це збірка оповідань, історій, у яких йдеться про життя та пригоди веселого, пустотливого, безшкетливого хлопчика Ніколаса. Здається, у його житті кожної хвилини щось трапляється. Він, мабуть, не нудьгує ніколи. Він то готує іменинний подарунок своїй подрузі, то грає у хокей, то малює картину, проте робить все дуже незвичайним способом. Здається, хлопцеві просто таланить втрапляти у різні халепи. Проте він ніколи рук не опускає і завжди знаходить дуже цікавий спосіб вийти із ситуації. Гадаю, що навіть дорослі не зможуть читати ці книги без посмішки. Ці книги мають двох співтворців. Автора тексту, письменника Жіля Тібо та автора ілюстрацій, а їх у книгах чимало, Бруно Сент-Обена. Дуже важливим, гадаю, є те, що ілюстративний і текстовий матеріал дуже тонко поєднаний. Усе намальоване відповідає тексту, а усе написане просто намальоване. Отже, книги утворюють дуже цікаве своєрідне літературне полотнище. Передусім, ці видання розраховані для дітей молодшого шкільного віку. І дуже важливо, щоб такі книги були гарно проілюстровані. Дуже важлива єдність тексту та ілюстрації, адже це допомагає дітям розвивати уяву, фантазію. Та й такі книги просто хочеться гортати ще і ще. Хочеться їх знову перечитувати, вигадувати продовження для таких історій, складати нові історії, як це показали літературні читання у Домі книги за мотивами саме таких видань. Поки що у нашому видавництві українською мовою перекладено 6 історій, у проєктах ще кілька. Це окремі історії, невеличкі за обсягом, хоча сюжет у кожному виданні надзвичайно захоплюючий, динамічний, жвавий. Проте вважаю надзвичайно важливим є ще те, що він водночас простий. Це допомагає дітям легше, швидше запам'ятовувати художній текст. А для того, щоб українські школярі могли познайомитися ближче із англомовним хлопчиком Ніколасом, майстерно, фахово, впродовж тривалого часу над книгами працювали перекладачі Анатолій Саган, Тетяна Мудна, також редактор, письменниця Ірина Дем'янова. Ми сподіваємося, що ці книги будуть дуже цікаві маленьким читачикам. Ні для кого не секрет, що сьогодні у книгарнях можна знайти безліч дитячих книг, яскравих, барвистих, з ілюстраціями чи без них, різної тематики, різного напрямку. Проте далеко не кожна книга подарує
веселий настрій дитині, посмішку, додасть їй життєрадісності, сил, енергії. Не кожна книга заохочуватиме дітей пізнавати більше оточуючий світ і намагатися творити щось власними руками. Пригоди, які трапляються із хлопчиком Ніколасом, показують, що бешкетники дуже добродушні, милі діти, а також засвідчують, що із будь-якої не зовсім приємної ситуації можна знайти завжди цікавий оригінальний вихід. Дуже важливим, напевно, є те, що автор і художник, працюючи над книгами, в душі, мабуть, дітьми і залишалися, адже їм такий притаманний дух дитинства. Вони, мабуть, живуть і творили у цей час на одній струні із дітьми, з їхніми думками, з їхніми почуттями і міркуваннями. Тому ці книги, сподіваємося, будуть дуже близькі нашим читачам. 1 червня цього року ваше видавництво оголосило конкурс для дітей, котрі прочитали історії про Ніколаса та про його пригоди. Які умови цього конкурсу і вік учасників? Для того, щоб дітям хотілося познайомитися із хлопчиком Ніколасом ближче, погортати ці книги, ознайомитися з ними, ми вирішили започаткувати літературний конкурс, який триватиме до 1 червня 2014 року. Тобто кожен бажаючий, кожна дитина, кожен школяр може прочитати одну, навіть одну із книг і написати твір. Твір будь-якої теми. Можна розповісти про те, як ви проводили свої літні канікули. Можна розповісти про те, як ви займаєтеся спортом, чи про те, який подарунок ви отримували у своєму житті, чи що намагалися своїми руками зробити для свого друга чи своїх рідних. Подарунки будуть цікаві, оригінальні. А детальніше про умови конкурсу можна дізнатися на сайті нашого видавництва. Тобто діти, котрі не лише вміють писати, котрі навіть вміють і малювати, можна. Звичайно, можна на твір і намалювати, оскільки Ніколас дуже полюбляє малювати. Одного дня він хотів намалювати картину, справжній шедевр, який він хотів подарувати своїй подрузі. Ну, що з цього вийшло, читачі переконаються самі, не будемо всі таємниці розкривати. Я думаю, що дітям уже варто зараз розпочати роботу над цим конкурсом, оскільки зараз літні канікули, тому діти мають багато вільного часу, бо якщо почнеться навчання, мабуть, їм не буде багато часу, щоб підготувати конкурсні роботи. Чи не так? Звичайно, що влітку часу, мабуть, все-таки буде більше, щоб пофантазувати, поміркувати, а можливо, хтось захоче навіть і продовжити пригоди Ніколаса, ми розглянемо з радістю і такі роботи. Хоча книги маленькі за обсягом, читаються дуже швидко, вони дуже веселі і цікаві, тому гадаю, навіть і упродовж навчального року кожен бажаючий зможе знайти хвилинку часу для того, щоб знайомитися з ними. Чи є такі ще інші якісь цікаві видання, які справді будуть цікаві для дітей? І, можливо, є такі книги вже, які стануть улюбленими книгами для дітей протягом літніх канікул? Хотілося б ще згадати про серію книг Свена Нордквіста «Пригоди Петсона і Фіндуса». Це пригоди дідуся і його бешкетника-котика. Пригоди також дуже цікаві, веселі, книги теж гарно, майстерно ілюстровані. Хотілося б згадати для школярів, які ж навчаються у старших класах, про серію книг «Скарби Сходу». Ця книга започаткована сходознавцями Романом Гамадою, а також вже упорядковано перекладено українською мовою дуже багато книг цієї серії. Також вони вийшли у світ завдяки Роману Гамаді та Валерію Рибалкіну. У цих книгах можна знайти і фольклорні, і авторські твори давніх народів Сходу, історії, легенди, філософські притчі, жарти, анекдоти. Одним словом, пізнати дух, настрій, культуру давніх народів Сходу. То ці книги можуть мати статус літніх книг, так? Звичайно, вони будуть цікаві і дітям старших класів, і дорослим. А що би ти рекомендувала прочитати протягом відпустки для дорослих? Дорослі можуть торкнутися історичних романів, наприклад, роману Лесі Романчук «Лицарі любові і надії», роману Лесі Білик «Душі в екзилі», «Сьоме небо Леді Арс», написане Лесою Білик та її чоловіком Леонідом Біликом. Зрештою, все залежить від особистих уподобань, але головне, щоб ця книга була сповнена глибиною, щоб читання було приємним, цікавим і щоб воно збагачувало. Хочеться, щоб кожна книга, яку ми читаємо, беремо у руки, щось після себе залишала, якийсь слід у душі, чимось сповнювала, збагачувала. Як на твій розсуд поєднати відпочинок дітей із читанням художньої літератури, щоб це було цікаво і не втомлювало? Я думаю, якщо книга справді добра, випромінює любов і тепло, читання буде завжди приємним. Якщо дитині цікаво, це буде її захоплювати, буде змушувати її торкатися до тієї книги знову і знову. А прочитавши таку книгу, вона шукатиме ще одну схожу.
чимось схожу. Потрібно, щоб книга була близька дитині, щоб герої, про яких вона читає, пізнає, були чимось схожими на неї. Вони можуть бути фантастичними, не обов'язково повинно йтися про реальних людей, але вони повинні бути добрими, приємними, повинні бути близькими по духу дитині. Дитина живе у своїй країні, в країні дитинства, в якій кожен із нас побував, ця країна живе за своїми законами, а книга, мабуть, що цим правилам повинна відповідати. Ну що ж, дякую тобі за розмову, бажаю тобі також цікавої відпустки разом із книгами і надіюся, що ви, любі телеглядачі, також візьмете з собою у подорожі цікаві, яскраві та оригінальні книги. З побажаннями добра, радості та любові я прощаюся з вами до наступної зустрічі в Домі книги. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.